Вночі 28 листопада в будинку, що знаходиться позаду мене, трапилася пожежа, внаслідок якої загинув 66-річний чоловік. За попередніми даними працівників ДСНС в Чернівецькій області, полум'я спалахнуло внаслідок кинутого недопалка самим же господарем. Як з'ясувалося за попередніми висновками, чоловік палив цигарку, цигарка випала з його рук, він не помітив, заснув. Вона попала в горючі матеріали, призвело до того, що сталося загорання дивану, в подальшому вогонь поширився по всій будівлі і вже пізніше виявили пожежу. Через те, що пожежу було пізно виявлено, повідомлено про це рятувальників, врятувати життя людині було неможливо. Тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу. Як розповідають сусіди загиблого, чоловік перебував на пенсії, до цього працював у правоохоронних органах. В будинку проживав сам, нічого підозрілого за ним не спостерігалось. Хоча сусіди й припускають причину його загибелі. Випив дуже, але любив так ходити по чарці випивати. Та й більше що. Такий спокійний був, нікому, нікого не зачіпав, ні з ким не бився. Такий приємний був чоловік, але що робити? Так пішло. Нічого у нього такого не було підозрительного, але, може, випив і загорілося, курив і загорілося. Ми не можемо сказати, що там таке було з ним. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області, з початку року під час пожеж загинули 36 буковинців, 24 з них загинули саме через паління в ліжку. Небезпека таких пожеж полягає в тому, що зазвичай людина, яка запалює цигарку, вона не відчуває, вона засинає, не відчуває того, що цигарку випускає з рук, відбувається горіння, це ніхто не виявляє на початкових стадіях, а цього часу якраз достатньо для того, щоб людина отруїлась і загинула. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».